Ось біля цієї цілодобової крамниці у самому центрі прикордонного містечка Чоп 41-річний місцевий житель влаштував стрілянину. Подія трапилася близько 22-ї години вихідного дня і було доволі людно. На щастя, ніхто не постраждав. Інцидент став резонансним для міста та викликав неабияке обурення громадськості. Страшно буде. Ну, що діляти? Нам страшно, але ми що можемо зробити? У нас же є поліція в місті, так? Є поліція, де вона є? Мала б бути в таких участках, ні, де магазини. Я, звісно, в шоці, тому що я гуляю з дитиною, тут такі люди ходять, вроді би житель Чопа, як я, ну, чула, бо мені казала сусідка. Але, якщо чесно, я, наприклад, в ауті. Мені дуже страшно, і за дитину страшно, і за себе страшно, і за своїх рідних, і за знайомих, і за друзів. Не знаю, що тебе чекає за углом. Безперечно, то, що сталося з глуздом, далеко можна прикоментувати, що зробилося, але в нас достатньо професійні компетентні органи, які дадуть достойну оцінку і виявлять причини, факти, чому сталося, як і так далі. Винуватця події правоохоронці затримали того ж дня. Наразі слідчі Ужгородського районного відділення поліції з'ясовують обставини інциденту. Чоловік після скоєння даного правопорушення зник з місця пригоди, його розшукали вдома. Наразі його затримано до ізолятора тимчасового тримання, зброю в нього вилучено та направлено на експертизу. За фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України, тобто хуліганство. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Наразі слідчі дії у справі тривають.